Окупанти вже в центрі Селидового. Штурми йдуть один за одним. Військові ЗСУ кажуть про загрозливу ситуацію. Що відбувається на фронті? Докладніше про останні події розповім за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Російські війська закріплюються у багатоповерхівках у центрі Селидового. Там був основний укріпрайон ЗСУ. Просування окупантів підтверджує мапа Deep State. Лейтенант ЗСУ Алекс додає, що загарбники тримають під контролем декілька багатоповерхівок і продовжують заходити в решту будинків. Далі цитую. Спостерігаючи кадри боїв і стан міських забудов, із сумом хочу сказати, що бої за Селидове чимось нагадують бої за Новогродівку. Хорошого мало. Кінець цитати. Водночас український військовий паблік «Скадовський захисник» уточнює, що окупанти проводять штурми Селидового кожні 20-30 хвилин. При цьому вдаються до нелюдських злочинів. Офіс прокурора заявив про чергове вбивство українських військовополонених. Як виявилося, 6 жовтня росіяни захопили позицію сил оборони біля Селидового і взяли в полон 4 бійців Нацгвардії. Їх допитали, а відео виклали у мережу. Коли ж наступного дня українські воїни відбили позицію, то знайшли там тіла вбитих нацгвардійців. У окупантів, на жаль, є успіхи на захід від гірника у Ізмайлівці. Через нові здобутки армії РФ на цій ділянці ЗСУ втратили ще одну дорогу постачання на заході. Тепер логістика можлива лише на південь. Мають просування росіяни і на північ від Вугледара. Згідно із оновленою мапою, підрозділи ворога підійшли до околиць Богоявленки. Натомість хороші новини надійшли із Торецька. Там українським військовим вдалося стабілізувати ситуацію. Про це повідомили у оперативно-тактичному угрупуванні «Луганськ». Зазначається, що окупанти все ще накопичують сили у східній частині міста. Проте лінія боїв у центрі Торецька нині незмінна. Вдається стримувати тиск загарбників. При цьому ЗСУ ще й ефективно знищують ворожу техніку. Наприклад, воїни 33-ї бригади на танку «Леопард-2» прямим наведенням перетворили російський бронетранспортер на металобрухт. Зазначається, що окупанти чекали атаки із повітря і шукали в небі дрони. Тому прогавили вихід на позицію українського танка. Той знищив не лише ворожий БТР, а й десант, що перебував поруч. Тим часом армія Росії активізувалася на Харківському напрямку. Воєнні пабліки повідомляють про просування ворожих підрозділів на захід від населеного пункту Котлярівка. Селище розташоване на південний схід від Куп'янська. Зарухалися окупанти і у Вовчанську. Військовий Алекс пише, на напрямок перекинули загін БПЛА «Судний день». Далі цитую. Працюють зі сторони вовчанських хуторів на низьких частотах. Працюють грамотно. Залітають на 20 кілометрів плюс. Прошу бути максимально обережним та не нехтувати засобами РЕП на транспорті. Кінець цитати. Тим часом є нові заяви із Вашингтона. Глава Пентагону Ллойд Остін натякнув, що війна в Україні переходить у наступний етап. І завершитись він має переговорами із Росією. При цьому запевнив, що США не припинять підтримувати ЗСУ. Далі цитую. Нам необхідно знизити напруженість на Близькому Сході і знайти спосіб домогтися перехідного періоду у Україні. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну, як ми вже говорили, і вони самі визначать, коли настане час сісти за стіл переговорів. Але я вже говорив це раніше, цей конфлікт у якийсь момент закінчиться переговорами. Кінець цитати. І до інших новин. Українські бізнес-асоціації закликали президента відновити бронювання працівників. Рішення про зупинку може повністю зупинити економіку і призвести до катастрофічних наслідків. Про це йдеться у відкритому листі до Володимира Зеленського, який підписали голови Національної асоціації добувної промисловості, ОП «Укрметалургпром», Української асоціації виробників феросплавів, Всеукраїнської спілки виробників будматеріалів та Асоціації «Укрцемент». Вони наголосили, що підприємства пристосувались до чинної процедури бронювання, яка дозволяє тим, хто сплачує високу офіційну зарплату і платить податки, отримувати статус критично важливих підприємств. І таким чином забронювати до 50% військовозобов'язаних працівників. Однак через зловживання цим влади на місцях повністю призупинили бронювання і профільні міністерства. Українські бізнес-асоціації закликали якнайшвидше відновити цей процес. У листі підкреслюється, що комплектування ЗСУ
забезпечується виключно внутрішніми можливостями економіки України. Тому необхідно максимально зберегти її економічний і промисловий потенціал. Сподіваємося, що президент зверне увагу на проблему і допоможе владнати її. А вас, шановні глядачі, прошу підписатись на канал і поставити вподобайки. Знову вибухи в Києві. Росіяни вже 14-й раз від початку місяця атакували столицю шахедами. Дрони запускали із Курщини, а на Київ вони заходили переважно із північного і північно-східного напрямку. Повітряну тривогу у столиці оголошували тричі за ніч, і сумарно вона тривала майже 6 годин. ППО загалом збила навколо Києва близько 10 ворожих безпілотників. Ліквідація дронів потрапила на відео очевидців. Якщо в Києві обійшлося без руйнувань, то в області, на жаль, є пошкодження. Зокрема, постраждали будівлі двох підприємств. Уламками збитих шахедів пошкодило вікна. Крім того, зачепило корпус трансформатора, а ще спалахнула трава. Пожежу оперативно загасили. Дісталося і Хмельниччині. Росіяни знову цілили по Старокостянтинову. Через атаку дронів постраждали 4 людини. Про таке повідомив міський голова Микола Мельничук. Він уточнив, що дрони пошкодили будівлю готелю. Там повністю знесло дах. Крім цього, у багатоповерхівках та приватних будинках вибиті вікна та шибки. Водночас начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін повідомив, що ППО збила над областю 8 шахедів. Ще 2 невідомі об'єкти знову залетіли у Румунію. Можливо, це були російські дрони. Тамтешні військові підняли в небо винищувачі, але ті нічого не виявили. Це вже 3-й подібний випадок за тиждень. Загалом українська ППО в ніч на 24 жовтня знищила 40 шахедів із 50 загалом. Інші 7 БПЛА локаційно втрачено, один на момент звіту ще перебував у повітряному просторі України, а решта повернули у напрямку Росії та Білорусі. Тим часом вибухи пролунали в Куп'янську, що на Харківщині. Окупанти вдарили по місту із літаків. Прилетіло поблизу магазина та місцевого ринку. За словами очільника області Олега Синігубова, із-під завалів дістали жінку у важкому стані. Попередньо постраждали 4 людини. Також частково зруйнована двоповерхова торгівельна будівля, пошкоджено 12 кіосків та вікна. Під постійним вогнем армії Росії перебуває Донеччина. Тільки впродовж доби поранень зазнали 4 людей. Постраждали жителі Костянтинівки, Селидового, Лиману та Курахового. Загарбники забрали життя 2 чоловіків на Запоріжжі. Вони їхали машиною, коли у районі селищ Степногірськ та Приморське по них прилетів ворожий дрон. Загалом окупанти завдали 316 ударів по 9 населених пунктах цієї області. Гатили авіацією, артилерією та безпілотниками. Зруйнували 8 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Без перестанку росіяни б'ють по Нікопольщині у Дніпропетровській області. Зокрема, градами вони накрили Марганець. У місті, окрім промислового підприємства, пошкоджені адмінбудівля та аптека. Також понівечило 7 приватних будинків, 6 господарських споруд, 2 гаражі, 3 авто та парники. Зачепило кілька ліній електропередач. Через російський обстріл перебило колії на ділянці між Миколаєвом та Херсоном. Пасажирів потяга довелося висадити у Миколаєві. До Херсона їх повезли автобусами. Залізничники займаються ремонтом пошкодженої лінії. Вибухи лунали і на самій Херсонщині. У області російські військові поцілили у стільникову вежу. Також у 2 освітні заклади, адмінбудівлю, житлові квартали також прилетіло по критичній і енергетичній інфраструктурі. Понівечило лінію електропередач, газогін, АЗС, приватні гаражі та автівки. На жаль, 2 людини загинули, а ще 7 дістали поранення. На Миколаївщині ворог стріляв артилерією по Очакову, а також вдарив дроном по Дмитрівці. Там пошкодило автомобіль. В обох випадках, на щастя, обійшлося без постраждалих. Ми продовжуємо моніторити наслідки ворожих атак по Україні. Аби не пропустити важливу інформацію, підпишіться на канал. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео.